Через негоду на Прикарпатті розмито дороги у кількох районах. Через опади залишається високий рівень води у річці Чорний Черемош. Висока вода пошкодила транспортне сполучення, зокрема в Верховинському, Наддвірнянському та Івано-Франківському районах. Знеструмлені 11 населених пунктів через негоду. Ізольованими залишилися близько 500 людей. За даними служби, на річках області можливо підвищення рівнів води від 30 сантиметрів до 1 метра. У басейнах Прута і Дністра, особливо на гірських притоках, на 0,5 і більше, ніж 1 метр.